Йдемо далі. Україна організувала перший евакуаційний рейс із Ізраїлю. Літак із аеропорту Бен-Гуріон вилетить до Румунії у суботу. Про це повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Мова про 200 квитків за довоєнною ціною, зазначив дипломат. І ще один рейс планують на неділю. Загальна кількість українців, які звернулися до посольства з проханням допомогти їм з евакуацією, становить близько 1000 осіб. Із сектора Газа людей вивозитимуть через Єгипет. Евакуює з Ізраїлю своїх громадян Німеччина. Окрім того, країна заборонила будь-які пропалестинські акції та військову допомогу для ЦАХАЛ. З цього приводу канцлер Олаф Шольц виступив у парламенті з урядовою промовою. Що саме в ній сказав і про що відомо про долю Німкені, кадри викрадення якої бойовиками Хамас шокували світ? Тетяна Логунова розкаже далі. 4 спецрейси на день. Більше аеропорт імені Бен-Гуріона, який працює в надзвичайному режимі, прийняти просто не може. Німеччина почала евакуацію своїх громадян із Ізраїлю. За даними Міністерства закордонних справ, нині там перебувають майже 5 тисяч німців. Серед них багато підлітків, які полетіли до Ізраїля на шкільні екскурсії. За евакуацію відповідає антикризовий штаб МЗС. Утім, у разі необхідності готове допомогти і Міністерство оборони. Наскільки мені відомо, Міністерство закордонних справ нині намагається якомога швидше вивезти додому 17 шкільних класів. Поки що рейсів вистачає. Утім, якщо цього вимагатиме ситуація, ми готові в будь-який момент надати підтримку. Повертатися додому німців закликають регулярними пасажирськими рейсами – прямими або з пересадкою на Кіпрі чи в Туреччині. Багато з них скасовують в останній момент, але частина літаків все ж вилітає з Ізраїлю. Ми провели в Тель-Авіві кілька чудових днів, а потім прокинулися від гучного вибуху. Спочатку ми подумали, це тестова тривога, але вибухи не припинялися. Відтоді у нас було єдине бажання – якнайшвидше повернутися додому. Повернути додому німців, що потрапили в полон бойовиків Хамас, уряд благають родичі. Мати Шані Лук, молодої дівчини, кадри викрадення якої шокували світ, стверджує, її дитина жива. Востаннє Рікардо говорила з донькою вранці 7 жовтня, коли бойовики напали на учасників фестивалю Нейчопаті, а потім по дредам та татуюванням. Впізнала Шані в дівчині, яка без свідомості лежала у пікапі терористів. Я мати викраденої Шані Лук. У нас є інформація, що Шані жива, але у неї важка травма голови. Вона в критичному стані в лікарні в секторі Гази. Важлива кожна хвилина, тому ми просимо. Ні, ми вимагаємо, щоб німецький уряд діяв швидко. Її треба витягнути звідти. Скільки німців зараз знаходяться в заручниках бойовиків, точно невідомо. Федеральна прокуратура, яка вже почала розслідування проти Хамас, підтвердила загибель однієї громадянки Німеччини. Студентку з Берліна Каролін Бол вбили під час обстрілу кібуцу Ніз-Ор. Дівчині було 22 роки. Спеціальну заяву щодо подій на Близькому Сході зробив сьогодні Олаф Шольц. Канцлер виступив із урядовою промовою в Бундестазі. Основні посили – Німеччина повністю на боці Ізраїлю і забороняє діяльність Хамасу, організації, які його підтримують. Офіційний Берлін працює над звільненням заручників і готовий надати ізраїльтянам військову допомогу. А ще в Німеччині забороняють будь-які пропалестинські акції, навіть якщо організатори заявляють, що хочуть підтримати мирне населення автономії. В поліції пояснили, є загроза, що симпатики використовуватимуть мітинги для розповсюдження антисемітських лозунгів та пропаганди. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер, марафон «Єдині новини».